Рухаємось далі. У П'ятинчанському лісі вирубають дерева. У господарстві запевняється санітарна чистка. Посохлі ялини, пожежі небезпечні, а поруч – приватний сектор. Але у міській громаді насторога. Замість лісу виростуть маєтки. Правду шукала наша репортерка Ростислава Зорбінська. Кілька тижнів тому на цьому місці росли переважно ялини. Сьогодні на 6 гектарах лісопарку біля масиву «П'ятничанська дача» залишилися пеньки та кубки спаленого гілля. Для чого почали вирізати дерева, зацікавило представників Народної самооборони. Патрулювання сумісно разом з екіпажами ГАІ. Тобто було побачено, що тут вирубується ліс. З приводу цього інциденту було звернено до працівників прокуратури та працівників внутрішніх справ. Зараз ми з'ясуємо ситуацію, чи є належні документи, які надають право вирубувати ліс, іменно загальну цю ділянку. Тоді вже змушений буду розібратися, чи правомірно, чи неправомірно виконуються іменно корупні роботи. Вирубка дерев санкціонована та робиться для оздоровлення лісу, запевняють лісничі. Ялини, що росли на цій ділянці, на 95% посохли. Тож, кажуть, це становило небезпеку для мешканців приватного сектору. А ви подивіться на дерева, які вони, це хвоя жовта. Хвоя жовта впадає, прямо стояти тут на цьому насадженні, і зверху падає зелена хвоя. Кори немає зовсім, кора вся впала. Шкідник до якої степені заселився, що навіть він, кора, яка там була, кора вся впала. Почалась весна, суха трав'яна рослинність, суха хвоя, може бути загорання і може бути непередбачений наслідок. Друге, те, що люди йдуть відпочивати в ліс сьогодні, є небезпека травмування людей. Дерево сухе, може впасти гілка, може впасти саме дерево безпосередньо від пориву вітру. Так що є, в першу чергу, ці фактори спричинили цю рубку. Те, що зрублені ялини були посохшими, підтверджують і місцеві мешканці. Тож дії лісників схвалюють. Там, он бачите, який ліс, кора. Вся обсипалася кора. Вона сипалася. Просто як то її хтось обчищав. Ми стої поставали, дивилися, що ж робиться з цим лісом. Нігде, нікого. Сережа приїжджав, лісник. Я кажу, Сережа, що? Він каже, будемо, мабуть, вже різати, буде ж указ, що будемо різати цей ліс. Бо я кажу, Сережа, цей ліс треба уніштожати. Подивися, вже йолки сохнуть. Все. Вітер як повіяв. Тут же постійно падали ці йолки. Рішення про суцільну санітарну рубку на цій ділянці прийняли ще в минулому році, стверджують у Вінницькому лісгоспі. Все було погоджено та підписано. На дану ділянку є всі необхідні документи, всі висновки комісії, які були залучені на цю ділянку для того, щоб провести тут рубку. В грудні місяці тут було телебачення, були представники лісозахисту, зокрема директор підприємства «Лісозахист». Ми ставили до відома громадськість, ставили до відома правоохоронні органи, що тут пройшло всихання ялин. Загальна площа цієї ділянки 13,5 гектарів, але в рубку зараз відведено 8,2 гектара, тому що далі ще поки що масового всихання немає. Те, що вирубка є законною, головний лісничий підтвердив і народним самооборонцям, надав всі необхідні документи. В даному лісорубному пункту знаходиться місце знаходження ділянки, тобто квартал, виділ, площа, обов'язково зазначається, і кількість деревини, яка має бути зрублена. Ділова, дровина, взагалі ліквідна маса, яка йде по ділянці, і таксова вартість деревини. На підставі цього акту ця комісія була призначена, вона обстежила дане насадження, тут його характеристика є повністю, скільки років, скільки висота, скільки діаметр, скільки запас, що сталося з цим насадженням, які висновки і, відповідно, всі підписи, всі штані комісії. Дякую вам за співпрацю. Будь ласка, до побачення. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства переконують, на зачищеній ділянці виросте новий ліс, а не маєтки. Висаджувати молоді дубки почнуть вже за кілька тижнів. З усією відповідальністю лісівники заявляють, на цій ділянці П'ятничанська дача обов'язково в найближчі дні, тижні буде рости новий ліс. Якщо ми приберемо цю ділянку відповідно до наукових вимог і наукових обґрунтувань. Та все ж ділянка має перебувати під пильною увагою громадськості, вважають у мерії. Народний контроль стане запорукою того, що місце вирубки не забудують. Безумовно, то, що там вже ліс вирубили, ті дерева, які вирубили, їх вже на місце не відновиш. Але громадськість повинна докласти зусиль для того, щоб проконтролювати, щоб були посаджені нові дерева, щоб ліс був відновлений, а не було якесь там будівництво. Повністю все під контролем, тобто будуть розвідка працювати, ми будемо також приймати активну участь у посадженні. Хай посадять молоді дерево, хай росте молоде. Так як он там теж за дачами, теж там вирізали все ж дерево, граби вирізали, дуби вирізали, ясени вирізали, посадили там вже. От такого росту дубки,
Там липа росте, там горіх росте. Наразі на ділянці готують ґрунт для посадки дерев. За словами лісників, робиться це за технологічною картою. Висаджувати ялину тут вже не будуть, адже вона висихає через брак вологи. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».